До набуття Україною незалежності я майже 9 років жив за межами України. От там вперше я відчув, що я себе ідентифікую з Україною. Це ще був Радянський Союз. Це довгі історії, дуже багато, але саме там я відчув, що оце моя батьківщина, хоч в мене такі багатонаціональні в мені всередині склад, але я це дуже чітко відчував. І повернувшись сюди, ну, мені вже стало зрозуміло, що вряд чи кудись я поїду, хоч я сьогодні був, крім Антарктиди, на всіх континентах і дуже багатьох країнах. В основному по роботі, але маю собі уявлення світу, природи, клімату, суспільства і більш досконалих там побутовому в якомусь іншому країні. Тому це моя просто країна і я це відчуваю. Я не думаю, що про це треба голосно кругом казати, але є символи держави, які повинні бути визначені, де б ми не були на території України. Потрібно просто працювати і думати дійсно, що ти зробив для цієї країни. Потрібно платити податки, потрібно розуміти, що ніхто з інших країн не може нам так допомогти, як ми самі собі можемо зробити, створити. І ми зовсім не гірші інших. Це настільки я зрозумів, побувавши от по лінії медицини в різних клініках, різних країнах, більш досконалих. Ми все це можемо робити. Просто, що після тривалого такого заточення люди, коли стали вільними, ну, можливо, кинулись не тим саме займатися. Можливо. Все-таки вибудувати правильно структуру країни, економіки, тому що вона не може, так як сьогодні, 29 років фактично, декілька десятків олігархів всім цим керують. Не може. Повинно бути громадянське суспільство добре розвинуте. І повинні бути пріоритети. От охорона здоров'я точно має входити, ну, в першу трійку пріоритетів будь-якої родини, людини, не десь там на 10-му місці, не після рідного нового автомобіля, не після там ще якихось інших речей, подій і так далі. От система охорони здоров'я, це повинно бути в першій трійці всіх пріоритетів. Сьогодні ще цього немає. Тому патріотизм так само виховується і розвивається, як і всі інші позитивні якості суспільства і кожної окремої людини. Що для вас незалежність і Україна? Ну, незалежність і Україна – народ, який має декілька десятків мільйонів населення, і більшість якого точно ідентифікує себе українцями різного етнічного походження, різного там культурного походження, але все-таки має право і повинен реалізувати своє право на незалежність, на свою державу, на своє власне суспільство, на свою власну культуру, мову, релігію і всі інші там атрибути, які мають бути. Це доказали народи набагато менш, ніж ми. Я про більших не кажу, бо в тих часто все це будується там на таких більш імперських засадах. Ми говоримо про таку от середню країну, як ми. Це дуже багато значить, якщо людина має ну, свою державу, свою країну, де вона може мати всі права необхідні, гарну гуманітарну таку складову, і де може розвиватися, вільно себе почувати. Це прекрасно. І ваше побажання до Дня Незалежності України? Дуже багато років нам із 29 років казали, що ми ще такі молоді, ви не звертайте увагу. Ми тут ще пару заводів розпиляємо. Ну, ви не звертайте увагу, бо ми дуже ще молоді. Ми потім станемо досконалими. Ну, от як ми хочемо стати досконалими, 29 років вже було достатньо.
І тому не треба далі продовжувати оці висловлювання з року в рік. Ми вже не такі вже молоді, як хочемо здаватися. І вже було достатньо шансів і можливостей стати більш досконалою державою. Через рік буде 30 років. І цього достатньо, щоб стати успішною, досконалою державою. Тому тут більше побажань і звернень молодим наступним поколінням і нинішнім платникам податків бути більш активними в формуванні цієї держави. Ну, більше нічого. Ну, всім міцного здоров'я, це само собою.